музика, шалений драйв та безкоштовний вхід. На самісінькому березі Південного Бугу вирує перший повномасштабний у Хмельницькому фестиваль рокової музики «Rock and Bug». У перший день фесту на сцені виступало 8 хмельницьких гуртів, а запалював гостей рок-н-бугу незмінний ведучий найпотужніших фестивалів України М'яч Дредбол. Я всіма руками і ногами за нові фестивалі, за нові імена, тому що я дуже люблю фестивалі. Я живу фестивальним ритмом, фестивальним життям фактично від літа до літа, через що я дуже чекав. І для мене чим раніше починається фестивальний сезон, тим краще. Рок-н-буг – це один з тих варіантів. Відкривали фестиваль хмельницькі гурти «Малювати квадрати», «Синтез ДНК», «Банана Бас» та «Зворотня дія». Бо, як запевняють організатори рок-н-бугу, одне із головних завдань – показати, що у нас є музиканти, які творять гарну та вартісну музику. Враховуючи те, що у нас була двохрічна перерва, це перший фестиваль після такої довготривалої відпустки. Тобто приємно, коли є ось такий фідбек від людей, ми віддаємо все, що маємо, і натомість повертаємось з їхніми емоціями кожного концерту. Тобто, чим більше ми заряджаємо, тим більше нам люди віддають. Хедлайнерами першого фестивального вечора стали «Станза», «Чумацький шлях» і, звісно, «Моторола». Усіх публіка не відпускала зі сцени та викликала на біс. У нас люди хочуть такого. Круто, що є можливість хмельницьким музикантам зібратись, зіграти для хмельницької публіки. І не в якомусь клубі маленькому, а на великому фестивалі, де хороша сцена, хороший звук, хороша організація. Рок-н-бух став таким собі музичним подарунком і для випускників хмельницьких шкіл. Та й загалом зустріти на фесті можна було людей різного віку. Хтось відривався під сценою, інші відпочивали у фудзоні. Закипіло фестивальне життя і в наметовому містечку. Хоч приїжджих і небагато, та тут можна зустріти людей з різних міст України. З Вінниці ми приїхали, одну дівчинку прихватили до нас з Львова, в принципі, почули про такий фестиваль. Хотіли подивитися, взагалі, вас є цікавого, тому що, в принципі, було дуже багато разів і проїздом, і в друзів, але такого, наприклад, мероприємства я ще не бачила. Ми з Хмельницького. Ми рішили просто такий гарний фестиваль, у нас раз в Хмельницькому, є ще Грінфест, звісно. Ми рішили вийти з палатками. Хмельницький потрібно розвивати іменно в такому ракурсі, молодіжному, щоб до нас приїжджала молодіж, щоб до нас приїжджали різні туристи. До вечора люди заполонили увесь берег Південного Бугу довкола сцени. Удалось зробити крутий мега-фестиваль всеукраїнського масштабу, несмотря на погоду, ні на що. І дуже хочу, щоб в наступному році фестиваль зібрав ще більше людей з усієї України, байкерів, не байкерів, просто любителів рок-музики. Я уверен, що це фестиваль «Большое будущее». І таке фестиваль «Рок-н-Бух» справді хочуть зробити щорічним, запевняють самі організатори. Це той приклад, коли організаторами є синергія управління культури, тобто міська влада і міські громадські активісти. Тому, в принципі, Хмельницькому дуже легко було робити цей фестиваль. Ми маємо провести цей фестиваль, вивчити усі недоліки і, можливо, цей фестиваль буде щорічним. Якщо для міста Хмельницького «Рок-н-Бух» стане такою фішкою і буде популяризувати наше місто, то однозначно ми будемо робити його щороку. Ще насиченішим та драйвовішим обіцяє бути другий день фесту. Завершувати програму першого музичного рок-фестивалю у Хмельницькому будуть гурти «Круть», «Без обмежень» і «Тартак». Тож не пропустіть нагоду почути молодих, талановитих музикантів нашого міста і, звісно, хедлайнерів фесту.